Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Ще один день нашої мужньої боротьби за Україну. Ще один день нашої незламності. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо, і будемо жити під мирним небом українським. Дякуємо нашим воїнам за наш захист. А поки про головні події на цю годину. Усіх злочинців знайдуть і покарають. Президент України Володимир Зеленський проанонсував вихід книги «Катів», яку планують запустити вже наступного тижня. Ми маємо знати кожного злодія і про всі їхні злочини. Про це глава держави повідомив у своєму відеозверненні. У книзі зберуть тільки конкретні факти про конкретних людей, які винні в жорстоких злочинах проти українців. Всі вони нестимуть відповідальність за скоєне. Така книга «Катів» є однією з основ не тільки відповідальності безпосередніх виконавців воєнних злочинів, солдатів окупаційної армії, але й їхніх командирів, тих, хто віддав наказ, тих, хто зробив можливим усе, що вони наробили в Україні, в Буч, в Маріуполь, в усіх наших містах, в усіх громадах, до яких дотягнулися. Усі будуть відповідати. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти. Злочини проти природи. Від росіян страждають не лише люди та інфраструктура, а й довкілля. Дніпропетровщина серед найбільш постраждалих областей від екозлочинів рашистів. З початку війни у регіоні зафіксовано 23 факти екоциду. Окупанти напаскудили у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковському, Синельниківському, Павлоградському та Криворізькому районах. Усе через ракетні обстріли. Ворог гатив по нафтобазах, транспортних підстанціях, підприємствах, аеропорту. Бомбардування цих об'єктів спричиняє великі пожежі, які мали шкідливі наслідки для довкілля. Повітря, річки, ґрунт забруднювалися небезпечними хімічними речовинами. Одна з російських ракет потрапила в річку Самара. Загалом з 24 лютого орки вчинили проти довкілля України 257 злочинів. Найбільше у Київській області, Донецькій, Дніпропетровській та Луганській. Війна, окрім смертей, приносить і чимало вістей про зникнення людей. Що робити у разі втрати зв'язку з рідними, говорили у прес-центрі відкритого. Перш за все, потрібно подати заяву до Нацполіції. Процедура однакова як для військових, так і для цивільних. Якщо зник військовослужбовець, заявником можуть бути не тільки родичі, а й командири формування, а ще представники державної влади та органів місцевого самоврядування. Якщо ж зник цивільний, подавати заявку може, до прикладу, ще й кредитор. В Україні є реєстр, яким опікується Міністерство внутрішніх справ, і якщо людину до нього внесли як зниклу безвісти, то її родичі можуть оформити пенсію по втраті годувальника. А щоб отримати підтримку з пошуку зниклої людини або ж якусь інформацію, звертайтеся на гарячі лінії МВС, Міжнародного Червоного Хреста, СБУ, а також у чат-бот десантно-штурмових військ ЗСУ. Якщо особа, військовослужбовець, є зниклою, то протягом 15 днів такі відомості взагалі не передаються. Сама частина, в якій військовослужбовець перебуває, проводить заходи щодо його розшуку самостійно. Лише після спливу 15 днів, якщо такого військовослужбовця не знайдено, то відповідно вже є підстави і обов'язок для передачі відомості про зникнення цієї особи до органів Національної поліції. Зібрали понад 52 мільйони доларів за місяць. Це перші результати роботи платформи «United24». За 4 тижні зібрали 1,5 мільярди гривень нашим захисникам на медичне обладнання та відбудову країни. Завдяки цим коштам вже придбали понад 35 тисяч шоломів та понад 30 тисяч бронежилетів, 7 спецавтівок для військових та 35 апаратів ШВЛ для медиків, які працюють у гарячих точках. Процес пожертвування зробили дуже простим. Допомогти пришвидшити перемогу України може кожен в один клік. А також можна задонатити через застосунок «Дія». Для цього його треба оновити, на головному екрані обрати опцію «Допомога армії», ввести суму внеску та сплатити карткою. Кожна гривня має силу. А в грузинському Телаві люди пробігли крос і зібрали понад 500 000 гривень для України. Участь у благодійному забігу взяли понад 2000 грузинів. Кожен учасник зробив внесок – 30 ларі, на наші – приблизно 300 гривень. Чимало бігунів були у футболках у кольорах українського прапора, а дехто, щоб висловити підтримку Україні, біг навіть з дитячим візком. Зібрані гроші направлять на допомогу українцям, постраждалим від російської навали. Зазначимо, цей пробіг у Грузії традиційний. Його проводять щороку, починаючи з 2014-го, відколи в Україні почалась війна.
Калабаня, Калапітра. Гайде вивчати львівський діалектизм і допомагати ЗСУ. Харківська команда розробників створила мобільний додаток BeWithUA, де можна перевірити свої знання львівської говірки і, граючись, назбирати кошти на українську армію. В основі застосунку – квіз, тобто інтелектуальна вікторина. Гвара, тобто говірка, Львова представлена словами та виразами різних мов світу – українською, польською, німецькою, івриту, угорською. Вони десятиліттями формувалися на території західної столиці України і до сьогодні використовуються львів'янами. Під час гри транслюється реклама. Всі доходи розробники відправляють на українську армію. До прикладу, 1000 переглядів рекламного банера в застосунку – це $14. Щоб дізнатися, що таке капцак, вантух, пампулі та гаці, і водночас граючись допомогти ЗСУ, завантажуйте застосунок BeWithUA і Google Play, у Google Play або ж App Store. Шелтер при автошколі Дніпра продовжує прихищати переселенців. Нині там 80 людей. Четвертий місяць власник закладу утримує людей власним коштом. Аби прихисток продовжував функціонувати, довелося відновити роботу автошколи. Подробиці у наступному сюжеті. Ірина приїхала до Дніпра з Краматорська на початку квітня. Розповідає, її дім ворожа ракета знищила 6 березня. Через кілька днів фашисти освободили і будинок її батьків. Нині будівлі в Краматорську більше походять на руїни, ніж на оселі, у яких ще донедавна жили люди. Падало, летіло, розліталось, двері, як консервна банка, відкривались. Вікна вилітали, нічого не залишилось, всі вікна вилетіли, залишилась тільки коробка. І вся меблі, які там були, всі попадали, люди вибирались з-під завалів, були люди, які не вибрались там і залишились. Там загинули, так? Це не перша війна в житті Ірини. У 2014 році до їхнього міста теж прилітало. Тоді було дуже важко, а зараз якось, як сказати, мабуть, змогли кинути, бо не знаю, що буде подалі, тому що другий раз це переживати дуже важко. І страх, який не контролюєш ти, цей страх, і від нього кудись подіться, тут хоч тихо, тут город живе, а у нас там вже немає нічого. Із собою Ірина змогла взяти найнеобхідніші речі та котика. Разом з нею поїхала і її старенька матуся. У Дніпрі вони оселилися в шелтері при автошколі. Тут з початку війни транзитом прийняли майже 1000 людей. Переважна більшість вже виїхала на захід України чи за кордон. Ми можемо максимум поселити 90 чоловік. На сьогоднішній день переживає порядка 80 людей. И из-за этого мы сократили места, чтобы, возможно, мы смогли начать работать, поддерживать государство, платя налоги и помогать переселенцам с того, что мы зарабатываем. Половину від заробітку власник автошколи спрямовує на підтримку переселенців. Це і їжа, і гігієна, і оплата комунальних послуг. Нині шелтер потребує допомоги. Якщо у вас є можливість зробити свій внесок, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Влад Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Прожити одне життя, врятувати тисячі. У Дніпрі з'явився мурал героїчного вогнеборця. Відтепер щоранку співробітників ДСНС зустрічає пожежник у бойовому спорядженні серед вогню. Це збірний образ усіх рятувальників, який уособлює найкращі риси представників цієї професії – героїзм, відвагу та сміливість. Вгадайте, хто тепер ходить у вишиванці. У голівудського актора та екс-губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера з'явилась українська гаптована сорочка. Подарунок Арнольду, який підтримує Україну від початку російської агресії, передав уродженець Бучі Владислав Кабанець. Світлиною і зіркою хлопець поділився на своїй сторінці у соцмережі. Вишиванка для Шварценеггера від відомого луцького етнобренду. На цьому в мене все. Україна прекрасна, незламна та мужня, а ще об'єднує навколо себе весь світ. Ми обов'язково вистоїмо та переможемо. Нехай буде сонячно у душі та за вікном. Слава Україні!